Доброго дня! Це Фуражка. Кумедні новини про життя окупованого Маріуполя. Ми, друзі, вирішили, що неможливо дивитися серйозно на те, що окупанти роблять в нашому місті. Тому будемо поспіхатися. Для початку новини однією строкою. У городской больнице номер 2 остро стоїть нужда. Нужда требує крові. Крові не вистачає на лікування поранених бійців російської армії. І хай не вистачає. Процедура почала працювати в Маріуполі. Процедура подачі заявки на получення компенсації за втрачене здоров'я. Говорять, що в результаті дій української армії. А на вулицях Лівобережжя почали ремонтувати лінію повреждення. Що це за лінія? І чому вона всіх повреждає, окупанти не повідомляють. Також не кажуть, навіщо її ремонтувати та взагалі. Ну а тепер відео тижня. Самопроголошена ректорка неіснуючого в окупації університету Лариса Сівалап знялась у кіно, де вона розповідає, як агресивні азовці кошмарять її, її сусідів, її університет та її студентів. Возле моего дома, например, четко, знаете, как на работу, в 6 утра приезжал танк, и постоянно были залпы. Ну, естественно, это был украинский. Ну, звісно, украинский. А який же ще? Штаб Азов здесь, естественно, обосновался. Ну, и вы видите по тому, что корпус как выглядит, что они здесь творили. Ну, звісно. А де ж йому ще бути тому штабу Азова, як не в МДУ? А ще штаб Азов є в пологовому будинку, в Маріупольському драматичному театрі, там був теж штаб Азова. Майже в кожному будинку на вулиці Меотіди був штаб, на вулиці Куінджі, на Троїцькій. Та що там я вже перелічую? Майже всюди, весь Маріуполь – це штаб Азову. Ось тут у нас засідав штаб Азов. Жили, їли, спали. Тут, вот видите, за вільну Україну, от видите, переодівались. За вільну Україну. Божечки ж ти мій, який жах. Це дійсно злочин. Это азовцы ломали. И они, может быть, думали, что здесь, ну, я не знаю, сейфы находятся, или я не знаю, что они-то думали. Забирали мебель, забирали, причем, знаете, это все было на растопку. Особенно было больно, когда это тащили книги. Міста в Маріуполі займалося мародерством. Виносили телевізори, холодильники, полички, шафи, крісла. Але ж тільки в МДУ це робили не містяни, не окупанти, а саме азовці. Ну, звісно, вони ж не можуть жити без тих столів та стільців і книжок. Бо це питання життя і смерті. В той час, коли Росія робила все, щоб їх знищити, щоб їх вбити, вони, звісно, думали про стільці МДУ. Ну як ж? От для них ми завжди були чому-то чужаками, як вони говорили, якими-то, знаєте, другими словами нас називали непонятними. Чисту правду, каже жіночка. Я як сама пам'ятаю, йду одного дня на роботу, йду площею Свободи. Раптом підходить до мене азовець і каже: «Ти чужачка, валій звідси». Ну, я її звалила, чесно, не брешу. Батальйон Азов проводив такий, знаєте, якийсь свій парад-мітинг. Они то шли вот с факелами, это было какое-то факельное шествие. Они кричали, ну, неприличные, знаете, вот такие выражения. Я знаю, что они казали. Они казали: «Путин хуйло, слава Украине, слава нации, смерть ворогам». До речі, ця нешановна пані Лариса сама себе призначила у список ворогів нашої країни. Але це був її свідомий вибір. Ну і наостанок важлива інформація. В ДНРі висралась система влади. Так-так, саме так висралась. Це не я кажу, це каже її очільник
Денис Капушилин. Сейчас ситуация гораздо понятнее в том плане, что у нас высраны все институты власти. Вони там дуже активно зараз обговорюють проводити їм референдум і коли. І діляться досвідом, який у них був в 2014 році. І обіцяють, що використають цей досвід на 100%. І ці коробки з-під рослинного масла будуть використовувати в якості урн для голосування. І приймати голоси від людей одразу, від посланців, від будинку, вулиці і навіть цілого кварталу. І ще Дениска каже, що в 2014 році у них не було системи влади, і ще це погано у них виходило. Але зараз система висралась, тож референдум буде супер. Залишилось тільки дочекатися, коли вони вийдуть на так звані кордони так званої республіки. У Донецької Народної Республіки мається опит, достатньо і в 2014 році, і ми з дуже обмеженим ресурсом, але тоді змогли провести референдум і пригласили, щоб він був максимально відкритий. Тобто тільки тоді акредитованих средств масової інформації було більше 600. То есть, по сути, они были допущены везде для всех процессов, чтобы можно было вникать в те или иные моменты, то есть можно было зафиксировать, то есть, проведение референдума. Более того, на тот момент, я вам так честно уже скажу, у нас даже не было возможности не допустить такое количество средств массовой информации, потому что не было тогда ресурса, было только больше желания. И позиция наших людей участвовать в референдуме, то есть и высказать свое мнение, свою позицию. Сейчас ситуация гораздо понятнее в том плане, что у нас высраны все институты власти. Вірять біду. Це гром. Вірять бідолаги, що це колись станеться. Але сталося те, чого вони зовсім не чекали. Нашестя хлопкової совки. Так, хлопок. Хлопок наздоганяє їх. По-нашому – бавовна. Тож не дочекаються. А ви чекайте наступного випуску «Фуражки» і підписуйтесь на наш канал. Пока!